Доброго дня, шановні пані та панове, презентую двокімнатну квартиру, житловий комплекс «Квадрат». Квартира з ремонтом, тут вже проживають люди майже рік. І покажу, як виглядає ремонт, який робився рік тому. Окремо відділена стінка при вході. Тут вхід. Тут зроблено ще один перестінок, трошки було перепланування. Зроблено окрему стінку для роздягання, тобто зону для роздягання, зону мейкап, мейкап-зону з гарним дзеркалом, з підсвіткою. І прямо по курсу гардеробна. Тут ця квартира дещо перепланована, нестандартна. Далі попадаємо на кухню-студію, яка також розмежована на декілька зон. Тобто зона відпочинку, ТВ-зона. Ось так виглядає. Два панорамних вікна. І зона для харчування. Тут знаходиться зона для приготування їжі. Ось так це все виглядає. Тобто на невеличкому просторі розміщено все необхідне. І варочна поверхня, і умивальник, і там гарний парапет такий, і овочепіч, і звичайна електропіч. Тут збоку холодильник та морозильна камера. Вся фурнітура доверху зроблена. Ось так це все виглядає. Приємні гарні тона. Ліворуч санвузол. Підсвітка по периметру. Рушник осушарка. Унітаз. Тут місце, в принципі, непогане. Багато місця. Ось так. Прямо по курсу. Ванна з душем, з літнім і з звичайним душем. Ось така гарна стильна тумба під різні речі. Унітаз з гігієнічним душем. Також бачимо, тут розділено на дві зони. Темна зона по боках і по центру світла зона. Тут знаходиться котельня або ж пральня з частковими стелажами під гардеробну та стоїть бойлер. Далі дві спальні. Від ТВ зони зліва і справа дві спальні. Показую, як вони виглядають. Також підсвітка по периметру, гарна люстра. Ось так багато місця. В одній з квартир є таке планування, що тут знаходиться шафа-купе. Йдемо далі. І попадаємо в ще одну більшу спальню. Тут два панорамних вікна. Кром-обладнані кондиціонери. Ось так це все виглядає. Тобто композиція на стінах – це йдуть ліпнина. Та? Такі гарні багетики. То ці всі тона вони відбуваються на, по всій квартирі. Відголосками йдуть. Ось така гарна простора спальня з двома панорамними вікнами. Такий чудовий ремонт. Всім бажаю Божого благословення, гарного дня і прекрасного настрою.